Радіо НВ. Мої вітання в студії Лона Довгань. Це програма на перспективу. Говоримо про події, речі людей, які створюють перспективу нашій країні. Наближають нас до неї. Піднімаємо теми, які допомагають змінювати життя людей на краще. Дякую, що з нами раді НВ. Дізнайся нове. Сьогодні говоримо про проект щирі свята, календар зі світлинами українських зірок в національному вбранні, національний одяг з різних регіонів України відображає сторічну історію українського вбрання. Говоримо про проект «Щирі українські традиції, сприйняття нашої культури за кордоном та про зміни в Україні. У нас в гостях координаторка проекту Ганна Грузіна. Вітаю! Доброго у нас дня. є ще відеотрансляція, тому я одразу всіх представляю. Можна подивитися, щоб потім ми не плутали чиї це голоси. Ну я думаю, що ви впізнаєте голоси учасниць проекту, і вони ж учасниці гурту Дах Дотерс, Соломія Мельник та Наталка Галаневич. Доброго дня. Доброго, Доброго дня Україну і всі, -всі друзі рада вас надзвичайно чути і бачити. Я думаю, що те саме розділяють і наші слухачі і глядачі, тому що у нас є відеотрансляція на Фейсбуці, на сторінці Радіо НВ та можете залишати ваші з. Запитання, а також писати нам на Viber 067 670 2057. Це для текстових повідомлень. Ну і телефон нашої студії 044 237 03 53. Варті 0353. дзвінка згідно тарифів вашого оператора. Трішки пізніше будемо брати і дзвіночки. Поки що продумуйте ваші запитання нашим гостям. Ну, і спочатку питання до Гани Грузіни, організаторки благодійного проекту щирі, щоб ви пояснили нашим слухачам і Глядачам, хто нас дивиться зараз на Фейсбуці або на Ютубі, взагалі про цей проєкт. Хто такі щирі? Що це за проєкт? Я знаю, що ви вже не перший рік його реалізуєте, що це таке? Так, це вже третій проєкт. Вже втретє, ми робимо календар і фотовиставки щирі, а розпочалося в, в, в 2014 році. Коли 15 українських зірок одягли традиційний український одяг, щоб показати його неймовірну красу. І це найперша мета проєкту Шіря: познайомити тих, хто досі не бачив чи у кого були якісь стереотипи з цього приводу, познайомити з красою українського національного одягу. І щоб всі побачили, що то не просто якийсь віночок з маками або червона то так, так червона то любова, чорна то журба, а щоб побачити, наскільки ой, ось, ось, ось наскільки може бути багатим, різнобарвним та пишним український національний одяг. А потім ми зрозуміли, що це не єдина мета, адже існують ті люди і ті установи, які потребуються допомоги. Тому ми зробити благодійним календар. І прибуток від його продажу ми передавали на різні благодійні цілі. Наприклад, першого разу це був Київський воєнний шпиталь, і ми передали на лікування поранених бійців біля 200 тисяч гривень, а в 2016 році. Ми зробили таку невеличку експедицію, а всього лише, лише 3 тисячі кілометрів з заходу на схід. Чудовна, така, така, така. Так. Ми побували у двох регіональних музеях на сході у Новоїдарі та на заході у Косові. Ми побачили стан цих музеїв, яких в якому стані знаходиться наші регіональні музеї, і вирішили прибуток передати саме ним. Ми закупили. Обладнання необхідне з прибутку, з продажу календарів, та передали цим музеям. А цього року це така наша мрія була попрацювати з музеєм Івана Гончара, і у партнерстві з цим музеєм ми робимо календар, який присвячено українським народним святам. Я зараз про це розпитаю докладніше. Я хочу просто і е, інших наших учасниць також долучити до ефіру. Але ще перед цим скажіть, ці всі костюми вони всі автентичні і вони у вас на кожен рік різні? Кожного року це різні костюми. Перших два проекти ми робили у співпраці з колекціонерами. Приватними колекціонерами, і то були речі з приватних колекцій. Це були різні люди, які все життя присвячують тому, що збирають український національний одяг або прикраси, у кожного свій якийсь, якась своя мета. А цього разу це музей Івана Гончара. І так, це автентичні строї кінця 19-го, початку 20-го століття, але не всі. Наприклад, для дитячих образів це новостро... новостворений такий був одяг, тому що дуже мало дитячих речей збереглося з того часу, і дуже мало чоловічих речей збереглося. У вас цього року були не лише жінки, були й чоловіки, і й діти, так. Це розпочалося вже з другого проекту. Тоді було два чоловічих образи: Ната Жищенко і Євген Філатов були у гуцульських костюмах, і так це їм лічило, що знімальна група навіть питала, чи вони не мають гуцульського коріння. А цього року до нас приєдналися вже дітки, і знімалася ціла сім'я телеведучого Григорія Решетника з двома з дружиною Христиною і двома дітками. І у нас такий невеличкий це дебют рекорд можна сказати на «Щирах». Наймолодшому учаснику «Щирах» було один рочок і чотири місяці. Ага. Так, це Діма, Решетник. Так, ага. Дмитрик маленький, я дуже йому сподобалося, І Івану, старшому. брату. Окей, а коли буде календар, щоб можна було побачити? Бо я пам'ятаю, в минулі роки це було дуже яскраво, дуже красиво. Буквально за пару днів так уже він вийде. з Так, збірку. це неймовірний календар. І цього року у нас дуже багато дебютів. І побачити його вживу можна буде вже 14. Надцятого листопада на офіційній презентації 19-й годині поговоримо потім ще докладніше. Давайте почуємо, що учасниць гурту «Дагдотер» Соломія Мельник, Наталка Галаневич, нагадаю, також в нашій студії. Цього разу було кожен місяць в календарі був присвячений певному святу. Ви яке свято представляли? які місяці, Наталя Соломія? Ну, у нас в першу чергу це був місяць березень. А свято 40 святих. Ну, і це свято 40 святих. І в принципі, це момент сонячного рівнодення. Це дуже важливий момент був для українців на той час, в минулому, коли починалася весна, коли все прокидалося, і люди засівали землю, вони водили хороводи, вони закликали весну. І це такі символ... Повертались птахи. Це, це символ... Взагалі це навіть був початок року. Так, так, так. це ж і є. Оце, момент Навіть калусь, так. так так Чого угу. це, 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 у вас був за костюм? В якому костюмі ви були? У нас, Яких? Е у нас костюм капуста. <рес> <рес> у нас там багато було всяких елементів, ну, починаючи від сорочки, і потро потрошку там значить, все накладалось зверху та спідниці. Це Центральна це... Україна, Київщина. Дівчата були саме у цих строях дуже гарні така особливість, сорочка вишита брокарівським способом. таким, А це рослинний орнамент червоним. та... А чорним хрестиком. Дуже цікаві головні убори були у дівчат не традиційні вінки, а такі очіпки. А дівчата не знають, що в них було? Можна пошивано розказати про це, що я з таким запалом побачила дуже Розкажіть, Як вам було в цих неймовірно в цих строях, тому що відчуття, що ти одягаєш щось таке, що тебе пов'язує? Із е, рідними і, і рідними, які вже пішли, але ти відчуваєш цю силу і цю міць, і це настільки потужно, ти просто одягаєшся і розумієш, що ти стаєш більший і на, всі, якісь, на всю землю стоїш. Ну, якось Каже це, Наталя Галиневич, а от те, що от, е, вбрання було от головний убор, це що було? Ну, о, ми, оскільки ми працюємо в театрі, то для нас це не ну, якраз головний обір, це очіпок. Такий очіпок. Прямокутної форми, як фіксований, такий фіксований ем, із хустки, такі прямокутної форми. Ну, міцний. Важкий? Ні, він зовсім не важкий. А там до речі, був такий очіпок більш природніший. У мене був дуже дивний. Це каже, Соломія Мелік. Як сказали мої друзі, які бачили фотографії з бекстейджу, в тебе якась Софійська шапочка. Софійська а мені Соломія виглядала на грузинку. Або не фертіті щось таке. Мені там всякі запишки. Ні, Шапка була не важка, а от насправді саме костюми коралі, і ти, коли це вдягаєш, ти себе починаєш нести. В цьому пливеш. І ти розумієш, що просто ти відчуваєш себе немає. Простим смертним, якимось взагалі божеством. Це неймовірні відчуття. Насправді з Наталкою не, не вперше для нас це, тому що ми. А... Якесь маємо відношення і до спадщини, і до фольклору. Uh, у мене батьки взалідного етнографи і у мене теж вдома колекція костюмів. І ми, ми знаємо, що таке бути в строї. Правда, Що ви теж Як їздили в, в експедиції? Звичайно, так так. А так, де так. ви були, скільки вам було років? Що це було? Uh, це були різні часи в uh, моєму в дитинстві. З самого малечку, коли мені там було років півтора, потім років п'ять-шість. От коли я вже щось пам'ятаю. А, І це звичайно не забуде з батьки етнографи, так а, ну вони взагалі класичні музиканти, які потім а, з так сталося, а, це нонсенс, які в нашій країні за часів совєтів могло так і статися, що їх вигнали з консерваторії за їх національні ідеї, і вони не змогли закінчити консерваторію тут, але вони змогли закінчити консерваторію в Москві. І вони вже закінчуючи закінчив консерваторію, навчилися в аспирантурі, і вони потрапили на курс Щурова, який тоді був найвідомішим фольклористом на той час в Москві. І він перший почав відкривати ці всі серйозні. Він їздив в експедиції, він робив проекти з Полом Вінтером, з Америкою, джаз, Фольк. Він це все поєднував. Це на той час уже в Росії було дуже все розвинуто. І вони з того часу захопились цим, повернулись в Україну і почали. Цим займатися. і вас брали з собою. Звичайно, а куди мене дівати? Це я, <с <с запитую Соломії. Мейник, і Сестру мою теж старшу учасницю гурту Дах Дотерс. А скажіть, от коли їздили в ці експедиції, коли е, знаходили ці національні костюми, якісь брання? Потім е, куди їх дівали, де куди привозили, де їх зберігали? За ними певний догляд має бути. Ну здебільшого, в першу чергу, ми взагалі записували, батьки записували музичний матеріал. Вони за цим їхали, але і і паралельно вони питалися. Про чи щось збереглося, і люди віддавали, тому що вони казали, я не знаю, що з цим робити, вся скриня повна, то що, це вже старе, не беріть та що, отаке було. І ми ясно, що якщо люди так пропонують і дарують нам, і діляться цим, воно у нас все вдома. І, звичайно, це дуже все непросто за цим доглядати. І це спеціальна весь час робота. Ти це все дістаєш, провітрюєш, пропираєш, обробляєш спеціальними якимись. Тобто, це. Таке окреме життя всій такі, а ви в... десь виставляєте Костюм... люди це бачать? Ну, нас додому можуть люди прийти і це все побачити. У нас в принципі все в Ну, Якщо в якісь, наприклад, виставки або десь в той же музей, на певний час на якусь виставку. Ні, ми поки що про це не думали. Але ми, але ми, ну, готові. Як? Ми готові. Ми якби ми думали про це. Якщо але ми Зараз ще... хтось почує. Uh, та, давайте, пропонуйте, готові. У нас в принципі, вдома можна виставку. влаштувати. Чудово. Я бачу, що тут уже у Фейсбуці нам пишуть, але поки що лише такі. Приємні не запитання, а ремарки про те, що Дагдотерс такі круті, дуже круто, що ви їх запросили. Дякуємо, дякуємо. Нам теж дуже приємно. Дякуємо, друзі. Ми теж дуже дякуємо, що нас запросили. Зараз і, зокрема в цей проект. Це Я прекрасно. думаю, що зараз у нас буде ще далі цікава розмова. Ганна, в мене ще питання до вас. От ми вже поговорили в першій частині про цей проект. Коли буде фотовиставка, де це буде? І от ті люди, які зараз наші слухачі і глядачі, ті, хто нас дивиться. Дивиться нашу трансляцію. Захоче, наприклад, приєднатися, підтримати, купити цей календар, тому що він реально я пам'ятаю по попередніх роках дуже яскравий, дуже крутий. Як це зробити Це зробить? буде ще краще? М -м -м. Так, він де як? І, е Трішки змінив свій колір, і це так насичує дуже атмосферно. А презентація офіційна презентація відбудеться 14 листопада о 19-й годині у музеї Івана Гончара у Києві на Лаврській. 19. можна зареєструватися на офіційній сторінці цієї події відкриття фотовиставки «Щирі». І долучитися до цього проекту, у нас купити є там календар. Але... дзвіночок ми зараз продовжимо так. Зірвався, дуже хотів потрапити слухач в ефір. Перепрошую, тоді ще є хвилина, тому що завжди хочеться почути слухачів. У них завжди багато запитань. Так, і пишуть на Фейсбуці і ставлять нам питання. Можна також передзамовити календар вже зараз. І тим, хто не живе у Києві, можна його купити вже зараз. На офіційній сторінці торгового центру Домосфера можна замовити заповнити відповідну гугл-форму і почула той. Хто так, хоче, той так, знайде. Так. Дякую. Дзвінок нашого слухача. Доброго дня. Ви в ефірі. Хто ви звідки? Доброго дня, дівчата, це Андрій з Полтави. У мене таке запитання: от, сучасний європейський костюм, він же не з'явився на рівному місці, а вийшов з якогось народу. А оскільки Україна є європейською державою, але дуже різноманітною за етнічним складом. є якісь у традиційному українському одязі спорідненість? Ну, ми знаємо шаровари, вишиванки і, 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 і так далі. А от на території України чи були, якщо ви маєте такі. Відомості, чи були от схожі такі піджаки, брюки, прообрази сучасного європейського одягу? І, взагалі, яка перспектива от традиційного українського одягу стати повсякденним? Чи є якісь ще е простір для розвитку цього українського одягу, щоб він був Василь. не просто як ексцес, а повсякденний цікавий і? Красивий одяг. Дуже yeah. дякую, яке цікаве запитання від Андрія з Полтави. Але мені здається, що вже в принципі багато хто і повсякденному житті носить і, і е, вишиванки. Зараз, орнаменти, зараз і вишиванок. Це дуже... це так? Так. Да. Ну насправді наші дизайнери долучають ці елементи і вишиванок, і тих самих. Якихось народних моментів, навіть в крою ця юбка верхня, вона дуже популярна зараз. Ось я так хотіла якраз сказати про саме юбку, про стегану таку. Ні, ні-ні. Це юбка. юбка. це спідниця. Буква П. П, буква Це верхній одяг. Спідниця це А юбка – це такий, як кужух такий довгий і верхній одяг. Спасибо, одяг. Одразу. Ось, наприклад, на Джамалі була така юбка, чорна стегана юбка, а вона була якраз у весільному одязі. І зараз я бачу дуже модна така стегана, стеганий одяг, коли дуже так цікаво, що у 19 столітті шили саме чоловіки ці юбки, тому що вони такі товсті. І жінка просто голкою не могла зробити таку тканину, якось її зшити. І чоловіки вони мандрували селами із машинками і шили на замовлення дівчатам і жінкам такі дорогі речі. І ось дуже Так приємно, що Цікаво. руками чоловіка. Та, це... Дивіться, а Андрій ще пота. Прошу так, так, я б металі. хотіла подякувати Андрію за запитання, дуже цікаве і сказати, що у нас, як на мене, дуже гарно гарний популяризатор етнічних мотивів не чистого. Українського етнічного одягу, а якби вкраплень мотивів цього одягу в сучасність це наш Влад Троїцький. Він теж збирає костюми автентичні, теж дуже цікавиться, але він дуже любить міксувати це із сучасним. І він, ми вже ду дуже багато років в Україні дивно. містичні. Ми це бачимо і по вашому гурту. Це про те, що любить міксувати. І от він саме елементи якогось народного справжнього одягу додавав до костюму не Весь костюм чисто українського традиційного, а якийсь елемент, або, наприклад, сорочка, або тільки е, пояс. І це давало життя нового, зокрема у виставах. І а, такі... Або, наприклад, у нас була вистава, в якій використовувалися елементи теж старожитності. Тобто це були килими, які він е, збирав е, довгий час. і... Е... Ці килими вони як декорації служили, тобто сцена повністю оббивалася скринька, цими така, килимами. Так, і ми в них існували. Ми в них ну, тобто, грали. тобто він якраз це виводить на актуалізує його, тому що влад. Mm -hmm. Це є в нашій спільній творчості в Дахібрах, і в Дах, і і Дах, Дотерс, Це є поєднання елементів автентичних старовинних із сучасним якимось саундом або сучасним дизайном. І в наших дизайнерів власне теж це є зараз. Уже в одязі, уже я перес ну, і в світі, теж, світі теж, вишиванка теж, досить дуже популярно. Можна. Да, можна, можна просто зайти в H&M і купити вишиванку тепер. на насправді, ну, каже Соломія, так окей. Okay. <laughs> а ви дотримуєтесь свят традицій в своєму повсякденному житті? Звичайно, звичайно. Так? ми дуже свідомі українці. Каже Соломія: так, так. прошу, Мельник. Розкажіть. так. Ми звичайно всього дотримуємося, всі свята, починаючи від Різдва. З щедруванням, з колядуванням, з кутею, з усіма традиціями, з великодні, з... великодні обов'язково, весняні, хороводні це все збираються родини великі, це все, звичайно, діткам маленьким розповідається, як це мусить бути, щоб було якесь продовження цієї культури. Це дуже важливо. Тому що, насправді ці всі свята, якщо їх традиційно якби відтворювати, як вони були і насправді раніше, нашими предками, як це все. Відбувалось тоді це неймовірно красиво, енергетично. — Це дає силу Навіть тобі. по сучасному, це так модерно вже зараз виглядає. Тобто, якщо е, зараз якісь є замінники цього всього, наприклад, там Дні Валентини, та якісь не наші, не наші свята, які просто штучно введені, так само як Новий рік, з ялинкою, та? які там Радянський. під Петром Першим ще того було, ну, це все якесь насаджене, це, це якби не те, Я що Дідом морозом, з зіркою, абсолютно на, на, на на ялинці. Ну, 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 все якесь, що попало, знаєте. А насправді, якщо. Е, Дотримуватись цих серйозних традицій, які є розписані, є в архівах, які знають люди, які це відтворюють, яким це займаються, фольклористи, етнографи. То це все дуже красиво, неймовірно і смачно, і святково. І, звичайно, ми і медитативно. Я, наприклад, дуже люблю писанки писати. На це не завжди є час, але це неймовірні відчуття. Ти, наче, долучаєшся до чогось такого, що було завжди мільйон років. Якесь відчуття безсмертя є, коли писанку пишеш. Тому що це повільно, це медитація, чічка, це, так, дійсно. це така медитація. Я дуже люблю і не завжди, на жаль, вдається. І мене і дитинка любить, моя старша. І менша, я маю надію буде любити, бо це справді якесь неймовірне долучення до чогось такого справжнього, древнього, яке було завжди і, і буде завжди, я в це вірю. Прошу та... ага. прошу. Я, спит... я, я хотіла додати ще з приводу там, свят, що ще для мене є м, таким навіть. Фізична пам'ять моя, ну зараз от я говорю, я прям чую цей запах. Це коли, наприклад, зелені свята і продається ця зеленосвятська трава різна. І просто ти її вдома розкидаєш по підлозі і. Буквально тиждень ти живеш з цією травою, вся хата насичується цим запахом, значить, цим якимось життям, природою. І є ну, таке щастя, що ти там, от я живу в центрі Києва біля Володимирського собору, що я можу в цей Святотрійці вибігти біля церкви. І приїжджають ці бабусі. Вони це не забувають, вони приїжджають, продають цю траву, вони її збирають. Є. Є ті, хто це купує. Є люди всі Звісно. купують. Просто Звісно. люди купують. Вони навіть можуть попити спети, а що це у вас таке? Не знають, що це Бабуся їм розказує. Так цікаво, що ви ж це... в принципі ну дуже про тому що ви затребувані в Європі, що ви ну, такий незвичайний гурт, театрально-музичний гурт. І ви виступаєте в жанрах фрік кабаре театральний перформанс, але при цьому ви дотримуєтеся українських традицій. Бо це наша земля, це наша сила, це те, що дає нам е, силу триматися тут і розуміти, чому ми тут. Це дуже якісь потужні речі сильніші за нас. Це про... Я хочу вас ще про ми, потужні ми речі. Ми використовуємо в нашому матеріалі дуже багато фольклору, якщо ви цього не помітили. Так, так. Тому, <реш> тому ясно, що це все взаємопов'язане. Це теж є мікс е, стик епохіальних якісь е, культурних напрямків. Це, це для нас, як для молоді, важливо. З такою сучасною мовою пропагувати своє рідне А давайте І послухаємо. актуально, власне, коли ти щось своє показуєш в контекст. Давайте послухаємо своє. цю сучасну мову з українським, Наталю. Я знаю, що у вас у вашого чоловіка бабуся, який 91 рік, яка 90. до. Дев'яносто hey, 91, перший, <ріст> так, так тоді вже, якщо точно, е, яка дотримується традиція, яка любить співати. Яка коли готує, то теж співає. Що це за пісні? Ви їх записуєте, потім берете так, в свою звісно, творчість. Олександра Коваль звуть бабусю. Звісно, Маркобусі дуже... вітання. Дякуємо дуже. Вона співає все життя. Скільки Марко мені розказував? Ну то і я це вже чула. Скільки ми живемо разом? Це людина, яка не може без пісні. Вона постійно наспівує. Де ви ж поділи, а -а -а! ну тобто вона спитала те, що а, мала, да. а потім співає далі. Це асоціації Абсолютні... Абсолютні... в неї ні, вона спитала далі. Ага. Пісню співає. Це... Він записав від неї дуже багато пісень і використано в удахі брахі Наприклад, чорна хмара наступає. Ми її ще раніше використовували у виставі. Це Дуже упущено, давно. що о, чоловік Наталки Марко Голоневич це фронтмен гурту Дахі -да -да Брахи. Ну, це для такі, слухачі, велика велика сім сім'я, да. ага. ага. <laughs> така велика родина наш так. театр. «Дах». І бабуся, це неймовірно природньо для неї. Це не, є якесь, ну, це не є якесь концертне ставлення до пісні, як навіть у нас є, бо ми весь час виступаємо. <сум> Тому це трошки у нас якби збоку, а в неї це природній стан її. Вона співає, бо вона не може не співати. Так само, як і мама Марка. Вона спів... її дочка, Вона співає, бо вона не може не співати. І це дуже, ну це так. Приємно і що ти розумієш справжнього носія? Ну тобто, бо я особисто. Не вважаю себе справжнім носієм, оскільки ми в сфері мистецтва. Це трошки змі зміни на свідомість. А для неї це нормально співати пісню тоді, коли вона її хоче. Нагадаю, ми продовжимо говорити про проект «Щирі свята, календар зі світлинами українських зірок, в національному вбранні, а також про українські традиції, сприйняття нашої культури за кордоном та про зміни в Україні. І е, от якраз представниці гурту Дотрес» Наталка Галаневич і Соломія Мельник знімали знялися в цьому проекті. І е, їх можна буде побачити в календарі, е, коли ви будете шукати місяць березень? То там якраз будуть ось наші сьогоднішні гості, і там вони представляють свято веснянки е, рівнодення. Да? І е, чому вже підвожу до веснянки? Тому що я хочу вас попросити, з чим у вас асоціюється цей місяць, з чим у вас асоціюється це свято, щоб ви, якщо можна, нам це виконали акапельно. Ну, раз уже в студії є співачки, то як цим не скористатися? Справжні люди з народу, які, знаєш, підтримують традиції, кажуть, що гріх співати не в той час, не то що ті пісні, які знаєте, так похолодало, але, але та. хочеться на перспективу думати Звичайно, про тепло, та. про весну. На перспективу. Ну, і, і На перспективу. того, що ми якби митці, і ми як можемо собі дозволити заспівати веснянку взимку як просто такий мистецький акт. Будь Я ласка, думаю, що нам треба трошки так, э, відійти від мікрофонів, бо то такий справжній. Так, відкриті, А ми біли, будемо звук. вас чути, ми, да? будете Чудово. Нас дуже добре. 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 Окей, okay. <смеш> поїхали ми в прямому ефірі, так. Весняночку, паняночку, ти зимувала, садочку, на клиночку пряла Не скри, не сорочок, а у мене одна де та чиста щодня. Спасибі, дякуємо. А, так а довга історія там історічку. довго так. Ні, ні, ні. Я це думаю, пісня. що просто ютуб може нас забанити, якщо будемо довго співати. Подумають, <рес> так. що це ми вже десь взяли. І не можу, можуть не здогадатися, що це навіть у нас в студії, і маємо дозвіл на те, аби чути ці українські пісні. Жартую, окей, продовжимо далі. Е, ви часто буваєте за кордоном. До речі, хотіла спитати, чи коли ви востаннє були в Росії. Власне, ми тільки що з Анталкою згадували, коли були останній раз в Росії в Росії і згадали давно. і згадали. Ну це було давно, так але це вже значить був уже початок революції. І якраз це була якраз сталася анексія, і в нас була остання спроба поїздки в Росію. Ми назвали цей проект, цю поїздку Мирна граната. Тому що чому в першу чергу, тому що в Росії в нас дуже багато колег, чесних, прекрасних людей, які дуже підтримують Україну, розуміють цю ситуацію, яка відбувається в Росії і намагаються протистояти цій системі, але ясно, що в них нічого не виходить, бо їх мало. І власне, на той час нас запросив Кирил Серебрінікав в google центр ми виступили в гоголь Центрі з концертом. Прийшло дуже багато таких свідомих, нормальних росіян адекватних, які розуміють, що таке система Путіна, які якби протистоять цьому всьому. І власне, ми всі знаємо, що сталося потім з Кирилом Серебніком. Що зараз бувається з голю центром і так далі. Тобто, ну, це на да, власна... домашнім арештам, да. Так, ну власне, mm -hmm. люди, які хочуть там говорити правду, вони там не можуть існувати. І це була наша поїздка остання в Росію, спроба донести ситуацію, яка відбувається в Україні, до цих нормальних росіян, які прийшли нас послухати. І от це був наш останній раз. Всього ми зрозуміли, що ми не можемо і не будемо туди їздити. Коли ви буваєте в Європі, от закордонних гастролей зараз у вас останнім часом стало взагалі більше, є запит на українське? О, Звісно, так. є Україна взагалі починає зараз звучати зовсім по іншому у світі. Всі називаються новим Берліном і всі хочуть сюди їхати, щоб насититись цією енергією якогось творення, яке насправді тут наразі зараз у нас. Відбувається, це прям, люди настільки це відчувають на енергетичному рівні, що вони, як вампіри, їдуть трошки молодою крові, свіжою ага. трошки насититись тим, щоб. Е, є така тенденція в світі зараз від того, що люди, їм дуже комфортно, у них немає стресів, вони розслабились, їм сумно. Угу, угу. Їм хочеться тонусу трішки. Дуже. Ага. Та, тому, ну, хотіла щось так, додати. Я б хотіла додати, що нам дуже важливо, коли ми за кордоном, е, говорити про те, що. Україна не є жертва, як це не дивно звучить в умовах війни, а зараз війна, тому що це дуже важливо зараз нести цей меседж, і ми це робимо. Що Україна не це не, не жертва, а це країна, яка може щось продукувати, може показувати те, що в неї є якісний культурний продукт, і, і, а не лише. Розмови про Чорнобиль чи війну, тобто ми наше завдання не подалювати на тому, що ми жертва, а показувати сотворюючий момент. таке слово не некрасиве, а але не маю на увазі і, творіння, момент так, творення, коли творення. ми можемо долучитися і створювати разом щось в контексті європейському, і ми це можемо, і ми це показуємо. І ми дуже раді, що це чують. Коли ми приїжджаємо, туди цей меседж чують. Що... І це а як нас взагалі у нас в програмі навіть є такий момент, коли ми зі сцени розповідаємо, ми співаємо пісню про, про море. Ну, це, ми ж для себе придумали, що ця пісня про це наше море, про, про Крим. про… Це, ну якби все так зв'язалося, так сталося. І ми в, в концерті розповідаємо людям, що ця пісня про Крим для нас, ця пісня про Україну. Про те, що ми хочемо бути вільними, і чи ви знаєте про що йде мова? Про Крим? Всі звичайно, весь зал завжди відповідає: так ми знаємо, ми підтримуємо Україну. Дуже часто підіймаються прапори в залі і. Це такий момент єднання по всьому світу. Тобто, це така культурна дипломатія, розумієте, для нас. Правильно так знаєте, часто ставляться запитання, і от інколи е мені організатори певних фестивалів або ті люди, які їздять в Крим зараз виступати, е кажуть про те, що ну що тут такого, ми навпаки, хочемо на свою сторону перетягнути, По перше, на свій бік. А по-друге, наші політики, наші бізнес бізнесмени, вони ж ведуть бізнес з Росією. От хай почнуть з того закону ж такого немає, який забороняє. От що б ви їм відповіли? Ми відповідаємо тим, що ми не можемо туди їздити. Я, ну, я можу говорити за себе. Я не маю зараз ніякої духовної можливості їздити туди виступати. Це неможливо для мене як громадянина, як людини, як, як митця. Як... Зрозуміло. Ну, ну і в принципі, це так дивно звучить, а от вони, хай вони, а потім я ну, Я можу. Друже, за себе. Та? Та? І... Ти, ти, ти розумієш, що це агресор. Як можна так, їздити ми... якісь, мати справу з агресором? Коли, можливо, і, та, можливо брати це і мало, але бра... ми та. можемо тільки показати своїм прикладом. Можливо. Ваш графік останній закордонний – це які країни, які міста? <різько> Париж. <різько> На найближчим, найближчим часом. Місто та. біля Ліона концерт, а потім в Парижі наш спільний проєкт із французьким режисером Люсі Берелович-Антігоном. Він, він теж, до речі, дуже. Резонуючий зараз із тим, що відбувається в Україні, Люсі була на Майдані і потім дуже перейнялася історією історією сучасної України, те, що відбувається, і покликала нас брати участь як хор. У нас така почесна місія бути хором. Давньогрецькій давньогрецькі трагедії. так, а і уз, Це у, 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 у давньогрецьких греків було те ж саме. Цього да, ну, людства нічого да, не І не це такий спільний проект, який, власне, і показує, що. От вона французький режисер, але вона йде на спільний проект. Вона розуміє, що з нами можливо щось створювати, не лише допомагати грошима Європі Україні, а створювати щось разом. Це важливо для нас. Вас не питають, коли ви кажете, ми з України не кажуть, а де це або які у людей асоціації, ті, які знають де що це за країна Україна, ну, слава Богу, останнім часом вже ніхто не питає, а де це. А, більшість людей вже розуміють, що це... і починають розуміти, що це Україна і Росія. Це різні речі. І це, і це вже Тому що важливо, раніше для це всіх це було важливо, щось так. одна площина. Тобто, ну, Совєт Юніон, отак от ну, свідомості, так воно і було, це ясно. І слідкувати за всіми подіями історичними дуже складно. Ми теж не кожен день про Сірію говоримо, грубо кажучи, так? І не знаємо всі тонкощі, які там відбуваються. Але тим не менш, Україна зараз звучить. Її ім'я починає бути самостійним і незалежним, і люди про це дійсно знають. І у нас часто бувають розмови після вистав з публікою, і публіка дуже задає цікаві питання. Наприклад, То, ну наприклад, ми були останні остання була дуже цікава розмова з публікою. У нас був концерт у Вільнюсі, і у нас була дуже така насичена розмова після концерту. І там сиділа одна жіночка, яка приїхала з. Фінляндії вона перед тим була на концерті у, нас у Фінляндії, і вона почала з нами ну, вона почала запитувати нас дуже серйозно про нашу позицію. Каже, ви політичний все таки проєкт? Чи ви все таки мисткині? Чи як це ну, Ми говорили про те, що ми в першу чергу громадяни, і їй було це дуже цікаво, наскільки митець. Мусить в принципі розуміти, що він є голосом народу і він є рупором, і він не може він не може себе відокремлювати від землі і від того, що відбувається, резонує наразі, тому що це надає сили і це. Є твоя позиція, яка надає приклад інших, і людям, певна так? творчість має бути з певним меседжем. Абсолютно звісно, але в першу чергу це громадянський меседж, а не так. політичний, тому що це не є виступ за якусь партію чи так, це за якогось кандидата для нас. Просто це це те, дуже, що ми хочемо у них просто у них як, просто полігромадяни, а політичне це зовсім інше поняття. А ну, вони інакше до цього ставляться. Трошки інший рівень політичної етики в, в тих і, країнах, і, і зразу тому... от, а ви. Посірають, це ж те ж саме, що й ви. А ми, ми завжди наше улюблене питання. Вони питають, що ви думаєте про сірат? Ми кажемо, пусть грають. <ac> <голи> ну власне, це зовсім різні контексти, зовсім різні проекти. Це чисто перформанс. Теж він у них революційний свій. Дай Боже всім якби сили здоров'я боротися з системами. Ми в першу чергу є громадяни, <голи> яким болить за те, що гинуть брати наразі наші. У нас залишається мало часу. На сам кінець у мене питання до вас всіх. На вашу думку, останнім часом Україна змінилася, і що змінилося? І що треба зробити на перспективу? Прошу, щоб Наталка Що Голомедич. треба зробити на перспективу? Кожному громадянину України. Я раджу на перспективу прочитати книжку Семесюка Еволюція або смерть для мене це прекрасний посібник до того, що треба зробити. Звісно, змінюється. Звісно, не так швидко, як ми хочемо. Але от в цій книжці дуже багато. Я еволюція. Говорите, що у нас Я, випадки, для це мене визволююсь. це дуже важливо, щоб в свідомості України ми взяли це, еволюцію, дуже швидка еволюція. Ми не маємо багато часу на. Довгу еволюцію, як Скільки це мала можна Франція французного часу пасиві, почули Соломія, так. прошу звичайно, міняється, і це дуже відчутно. І Це почалося ще з часів революції. Ясно, що війна додала ще свої моменти. Величезний плюс того, що люди почали гуртуватися, синхронізуватися і розуміти, що таке громада, і люди почали один одного підтримувати і стали більш. Люди стали більш людянішими, напевно так. І е, я як представник, ми як представники мистецької сотні, ми розуміємо, що, наприклад, в мистецькій сфері відбуваються якісь взагалі неймовірні речі, тобто це такий розквіт, це просто якась бомба. І е, те, що зараз дійсно стало набагато більше українського ну, по контексту продукту, і українська мова е, починає бути більш. Вже і популярнішу, як не страшно про це говорити, але це так, тому що все таки такі так, сидіти ну... часто в авангарді поступу та власне це зміни. Важливо. Є нам головне, нам головне побільше заражати людей, щоби. Більша, якби це вся поширювати, поширювати, тому так, що Україна ціценності. дуже велика. Україна велика, і це наша не проблема, але це складність тому. в Грузії там легше, вона менше і, наприклад, Домовитись швидше. Так. Давайте ще почуємо Ганну Грузіну. Так, Прошу. А я хочу сказати, що календар Сірі є таким інструментом поширення знання про Україну, тому що його купують у різні країни світу і навіть у Росію. Минулий календар, я знаю, що зараз 20 календарів було перевезено у Санкт-Петербург. А зараз вже продано календарі у Францію, у Фінляндію, у Лондон, у Японію. У нас теж культурна дипломатія. Так, так. Отже, я ще хочу всіх запросити на презентацію, де будуть співати дівчата Наталка та Соломія, і сказати всім, що коли ми щирі. То все в нас буде добре. Прекрасні слова. От якраз ними і завершимо. На жаль, час пролетів так дуже швидко. Сподіваюся, що ще побачимося. Дуже дякую. І Українці гуртуємося! Не дарма. В Фейсбуці пишуть і вайбері що вони круті. І як круто, що вони представляють Україну в Європі. Також у нас в гостях були Наталка Галаневич, Соломія Мельник, учасниці гурту Дах Дотерс і Ганна Грузіна, організатор благодійного проекту «Щирі». Це програма на перспективу. Дякую, що були з нами. В студії працювала Ілона Довгань Радіо НВ. Дізнайся нове. Радіо. НВ.